Да мерджоба Полтава. Да мерджоба Полтава. Привет, Молдави. Ми любим Полтаву. Всех любим мы, всех уважаем. Будьте здоровы, ребята. Дякую. Дивіться програму «Ранок на Алтаві». Буде класно. Щоб відчути яскраві емоції, побачити величну природу, поспілкуватися з грузинами та дізнатися про їхні рецепти щастя, ми відправилися в країну Сакартвело. Пристібніть паски, ми вилітаємо в Грузію. Позаду мене Хохський хребет та найвідоміша вершина Грузії Казбек. До неї ми ще повернемось, а наша подорож почалася з поїздки на місце, де зливаються легендарні річки Арагва та Кура. А точніше, ми вирішили побачити злиття річок з висоти, тому відправилися на вершину гори Джварі. По дорозі спілкувалися з таксистом, місцевим жителем. Чи крадуть українських жінок в Грузії? Не, не ворот, не. Если не согласна буде, то не буде воровати. Розпитали про традиції грузинського весілля. На грузинському весіллі два тамади присутні. Тамада та його заступник. Одна головна тамада, яка і веде цю свадьбу. И он сам выбирает потом его заместитель, что его помогает. Ну, он один не сможет, там тосты, что вы говорили, и туда-сюда, и на все. А тамада обычно мужчина или женщина? Мужчина, да, конечно. У нас в грузине один человек пьет 5 литров вина. Тамада должно пить 5 литров, а то не назначит его тамаду. Ну і ось так, спілкуючись, ми доїхали до вершини гори Джварі та одноіменного монастиря, що розташований на ній. А там ми зустріли випускників, у яких існує цікава традиція писати побажання один одному на білих сорочках. Ми також залишили згадку про себе. Після школи куди плануєш поступити? Юрист. Yes. Юристом, так? І ось нарешті ми на вершині, звідки видно злиття легендарних річок. Краса, що затамовує подих. Монастир Джварі також вразив своєю енергетикою та автентичністю. Коли ми милувалися цією фантастичною панорамою, ми побачили якісь цяточки на зелені. Коли придивилися у бінокль, зрозуміли, що то баранці і що саме до них ми зараз і поїдемо. Це була незапланована зустріч, як і багато інших у Грузії. Щоб пізнати Грузію, треба зустрітися з вівчарами ось тут, прямо в горах грузинських, і познайомитися з ними. Від чого ви отримуєте задоволення від життя? Ми приймаємо удовольствие, що самі працюємо. Удовлетворюємо сім'ю, переганяємо баранів, живемо свободно. Ви зараз з вівцями вийшли з якогось міста і куди ці йдете? Ми їдемо з міста около з міста Руставі, їдемо в Казбегі. На дорогі нам потрібно 10-12 днів. Пішком, відсюда до кінця. Скільки овець у вас? Около 4 тисячі. Близько 4 тисяч? Да. Наш головний друг і допоможник – це собаки. Собаки допомагають. Хранити від волків, від медведів і від ворів. Якщо коли-то буває. І, звісно, друзі, ми друг другу допомагаємо, і вместе живемо, і переганяємо. Що ви потім з ними робите? Стрижем, доим, молоко делаем, сир, потом продаем. Когда стареют, режем и продаем. И от этого есть отход. Круглый год работает. И зимой, и летом. Зимой рожают ягнята, растем, вырастают. Потом перегоняем в горах и лето проводим там. Потому что здесь жарко, а там нормальная температура. Город Полтава, привет. И всех украинцев. Грузии. Ось вони, справжні дикі емоції. Ось вона, Грузія!
Ось так проходив наш перший день подорожі по Грузії. І завершився він відвідуванням давньої столиці – міста Мцхета та найголовнішого грузинського собору – Цвєтіцховеллі. Такі місця рекомендуємо побачити на власні очі. У наступній серії – знайомство з місцевим жителем Ромою. Ви тільки треба спробувати. Подорож до фортеці Ананурі. Ну і, звісно, Казбек. На Казбекі починається дощ, тому ми вже вирушаємо. І ось такі краєвиди. Далі буде. Слідкуйте за сюжетами програми «Ранок на Алтаві».